щоб проінформувати населення про необхідність офіційного працевлаштування з метою зменшення кількості нелегальних робітників, управління Держпраці у Закарпатській області регулярно проводить інформативно-контрольні заходи. Люди самі хочуть неофіційно працювати, тому що десь паралельно він отримує соціальну виплату, якусь допомогу і не хоче декларувати ті доходи, що він заробив. Тобто людина сама погоджується на неофіційне працевлаштування, відповідно. Вона позбавляється і гарантій, тобто їй не йде пенсійний стаж, лікарняні, відпустки, передбачені законом, вже на неї не розповсюджується, бо вона працює неофіційно. З 16 червня відновили проведення перевірок, проте лише у певній частині. Дозволили перевірки за трьох підстав, які передбачені засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Це за зверненням фізичної особи щодо порушення її трудових прав. В такому разі погоджується проведення перевірки і далі вона здійснюється вже працівниками нашого управління. Друга підстава – це за дорученням прем'єр-міністра. От на даний час прем'єр-міністр дав доручення перевірити всі підприємства, де є заборгованість з виплати заробітної плати. От в даний час ми цим займаємося, вже проведені 7 перевірок і ще в процесі 3 перевірки, тому от це теж основне із наших питань. І третя підстава, за якою проводяться перевірки, це в разі, якщо настав нещасний випадок. З 1 серпня компанія «Виходь на світло» проводить перевірки з виявлення порушення прав працівників та чинного трудового законодавства роботодавцями. На території Закарпатської області знаходиться багато вимушено переселених осіб. Тих виплат, які отримують в зв'язку з втратою житла та переміщенням, буває недостатньо. І потрібно влаштовуватись на роботу за місцем перебування. Є величезний рух робочої сили, тобто є переміщені особи, які втратили роботу на сході України і в статусі біженців перебувають на території Закарпаття. Їх не так мало. Створення робочих місць, працевлаштування, захист, їх офіційне працевлаштування безперечно гарантує їхній захист, гарантує їм нормалізацію. Ну, складно, ясно, що нам тут складно приходиться, але і так за це велика подяка, і за це і так дуже справляємося. Ну, от, якби так, працевлаштування, це я б над цим питанням би подумала. Але ну, мені 65 років, ну, хоча я розумію, що я ще могла б попрацювати. За використання найманої праці без офіційного договору або порушення законодавства тягне за собою відповідальність. Законодавством передбачена як адміністративна відповідальність, ну, за порушення сроків виплати заробітної плати, інші порушення трудового законодавства, так і дисциплінарна відповідальність. Це ми можемо ставити питання про цю відповідальність перед роботодавцем. Він може покарати таким чином якогось працівника, який допустив порушень. Ну і, звичайно, карна відповідальність. Це стаття 172 Карного кодексу щодо грубого порушення законодавства про працю і стаття 175 Карного кодексу України щодо безпідставної невиплати заробітної плати. Найманий працівник, щоб захистити свої права, передбачені законом, потрібен вимагати офіційного працевлаштування. Для роботодавців обов'язковою умовою використання робочої сили є укладення офіційного договору з робітником для того, щоб уникнути покарання, передбачене законом України.